Протистояти агресії вчаться разом солдати НАТО та українські військові. На Яворівському полігоні на Львівщині завершився перший етап міжнародних навчань «Швидкий тризуб». В них беруть участь 1200 військовослужбовців з 15 країн. Як проходять маневри, бачила Ольга Крупник. Знайти спільну професійну мову – одне із завдань для вояків 15-ї армії. На це в них був тиждень. Як навчилися діяти, показують на практиці. Ми знайомимо і навчаємо учасників, як належить виконувати завдання, як налагоджувати зв'язок між різними частинами і вчимо правильно користуватись зброєю відповідно до стандартів. Облаштування базового табору, обшук будинків, виявлені вибухівки – вчать усього, що може знадобитися в миротворчих місіях. Іноземні учасники кажуть, спільну мову з українцями на полі бою знаходять швидко. Бійці різних націй проводять навчання, і все відбувається досить дієво. Спочатку, можливо, були певні труднощі з порозумінням, але зараз усе добре. Більшість військових НАТО пройшли миротворчі місії і з практики знають, як діяти у військових конфліктах. Є можливість кооперуватися, є можливість отримувати нові якісь тенденції, які проходять в світі. Відповідно, ми ту тактику стараємося застосовувати безпосередньо у нас. Фахових спостерігачів із України і з НАТО приїхало вдвічі більше, ніж зазвичай. Через бойові дії в Україні, щоб продемонструвати підтримку Альянсу. НАТО пліч-о-пліч з українським народом. Наш президент Обама чітко заявив, підтримка миру і спокою є відповідальністю кожного народу. Час імперії скінчився, і доводити свою правду мовою пострілів – це минуле. На Яворівському полігоні вояки НАТО пробудуть ще тиждень, щоб відпрацювати маневри, які під час бойових дій збережуть життя бійців.